Стильні, успішні та вже готові підкорювати світові висоти. Модельному агентстві Катрін Модел завершився зимовий сезон навчань. Протягом 3 місяців майже 500 дітей та дорослих навчали бути впевненими в собі, правильно позувати перед об'єктивами фотокамер, дефілювати, а ще пізнавати тонкощі етикету. Директор школи Роксолана Фізіо розповідає, вже із перших днів учні проявляли неабиякий потенціал до навчання. Хоча декотрим, зізнається, бракувало сміливості. Це те, чого сучасній молоді дійсно необхідно. Вони красиві, вони розумні, але вони настільки не впевнені в собі. Ми, власне, працюємо над цим, працюємо над їхньою впевненістю, працюємо над їхньою подачею для того, щоб коли вони вже виростуть, вони були вже досвідченими, вони вже знали, як себе повести, як сказати, як стояти, вміти постояти за себе. Це дуже важливо. Щоб майбутні моделі змогли продемонструвати вивчене, в торгово-розважальному центрі Велес керівники школи влаштували для них справжній подіум. Ведуча дійства Оксана Баранецька викликала на червону доріжку дівчат та юнаків, які виходили в найновіших весняних колекціях від українського модельєра Андре Тана. Дівчата зізнаються, такі стильні образи їм до вподоби і вже точно знають, яку професію оберуть в майбутньому. Я багато отримала нових знань і мені дуже сподобалося тут навчання. Тут і справді хороші вчителі. Мені допоможуть бути більш вихованими і спілкуватися в суспільстві. Також, знаючи себе, мене можуть десь і помітити, я можу гарно представити якийсь бренд або щось інше. Навчання у школі мені сподобалося тим, що весь час цікаві уроки, дізнаюся нового щось. Мій найлюбимий урок – дефіле. Мені подобається найбільше урок дефіле, коли ми ходимо по подіуму, позуємо. Мені подобається і в майбутньому я хочу стати моделлю. А от весняну колекцію від дитячого та підліткового магазину одягу «Смайл» представила 11-річна Вероніка Яцук. Підкорити вершини модельного бізнесу дівчинка вирішила ще 3 роки тому. А професійне навчання в школі, зізнається, дало ще більший поштовх здійснити свою мрію. Мені ця модельна школа доказала, що я, коли виросту, я зможу стати моделлю. І це приємне відчуття, коли ти розумієш, що ти вже стаєш на перший свій, як би сказати, шлях модельного бізнесу. Під час подіуму для відвідувачів свята та майбутніх моделей співали Роксолана Петруняк і Ксенія Олексій. Вже по закінченню свят учнів нагородили сертифікатами і професійними портфоліо. Далі, кажуть керівники школи Катрін Модел, їх чекає співпраця із кваліфікованими фахівцями у сфері моди. Дівчаток та юнаків запрошуватимуть на всеукраїнські покази та конкурси краси.